Через війну в країні дефіцит міського бюджету в Чернігові призупинили виконання багатьох програм по плановому відновленню інфраструктури, зокрема ремонту внутрішньодворових і міждворових проїздів, магістральних шляхів та інших, повідомляють в управлінні ЖКГ. Натомість, за дорученням міського голови, наявні кошти спрямовують на першочергові потреби, як то відновлення критичної інфраструктури і ремонт пошкоджених внаслідок російських обстрілів багатоквартирних будинків, аби там була можливість почати опалювальний сезон. Треба розуміти, і фінансів немає, і все ж таки є більш нагальні потреби, такі як ремонти будинків, відновлення там дахів, скло, там тощо, і питання там безпекові необхідно по місту було вирішувати. Тому на сьогоднішній день ми тільки робимо ямковий ремонт та закінчуємо ремонтні роботи, ті, які ми розпочали в минулому році, але не встигли заасфальтувати. Цьогоріч закінчить і роботи в дворі Напухова та деякі інші об'єкти. Всі інші планові роботи зможуть відновити тільки після закінчення дії воєнного стану. Тому що там були незакінчені роботи, а залишати незакінчені – це марно витрачені кошти, тому ми їх закінчимо. Ми закінчимо в цьому році, ми там на 20-80 робили каналізацію на Подусівці, там треба також зробити. Ми зараз ведемо там перемовини з водоканалом, щоб вони закінчили вулицю Сєвєрянську, і відповідно там треба заасфальтувати, тому що вимиває дуже багато піска. За оцей дощ, що був, пісок, який вимила з цієї вулиці, повністю забив водозливну мережу діаметром 1000. Під час бойових дій пошкоджень зазнало й дорожнє покриття. І це і рух важкої техніки та потрапляння снарядів в полотно. Або ж як у випадку бомбардування стадіону, де утворилася кількаметрова вирва. Більшість таких пошкоджень вже поремонтували. Складені і відповідні акти. Були відповідні там слідчі дії і відповідні експерти. Ці всі дороги обстежували. Нині видно лише прямі пошкодження, котрих завдали воєнні дії. Наступної ж весни ми побачимо весь масштаб, кажуть в управлінні ЖКГ, оскільки в багатьох місцях цілісність покриття пошкоджена. Мало того, що зняти верхній шар гусеничними траками, а ще він там потрісканий всередині. І якщо буде зима така плюс-мінус ноль, буде замерзла, відтаяла, це все буде розривати. Тому, відповідно, ми будемо дивитись на цю всю ситуацію з дорогами навесні. Це буде в березні, в квітні буде огляд вуличної дорожньої мережі. І, відповідно, ми будемо її ремонтувати відповідно до того, в якому стані вона буде. Нагадаємо, від 2016 року в міста був план по відновленню покриття всієї вулично-дорожньої мережі. Орієнтовно за 10 років мали би відновити стан доріг в місті. Рухались в напрямку, щоб там, умовно кажучи, що ще за 5 років повністю вирішити питання організації і ремонту доріг, і організації велоінфраструктури. І, до речі, це на сьогоднішній день є дуже актуальним, тому що дуже багато містян пересуваються як не велосипедами, так і електросамокатами, а ці велодоріжки, вони дають можливість більш-менш комфортно пересуватись містом. На цей рік також планували зробити проєкт ще одного проїзду під залізничною колією на Масини, аби збільшити пропускну спроможність, заміну магістральних мереж водопостачання та інше. Призупинили й роботу над геоінформаційною системою вулично-дорожньої мережі. В якій зазначена не тільки там дорога, розмір, довжина, де є інформація, коли ремонтувалась, в який спосіб тротуари, велодоріжки, тобто ми мали, вони мали нанести план перспективний всіх велодоріжок, які ми будемо робити. Я сподіваюся, просто зараз неможливо це робити, тому що для цього потрібні дрони. Дрони заборонені, ви розумієте, зараз поки військовий стан, ці роботи призупинені. Нині ж завдання – відновлення критичної інфраструктури і житла людей. І хоча повномасштабне вторгнення Російської Федерації значно відкинуло нас в розвитку, після перемоги України за наявності фінансування в місті готові повернутися до виконання програм відновлення, аби Чернігів знову повернувся в лідери серед обласних центрів за розвитком, повідомляють в муніципалітеті.